Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! З портретами своїх загиблих чоловіків ходу очолили Світлана Коваль та Ірина Борисевич. Юрій Коваль загинув 20 лютого 2016 року на Донеччині, розповідає його дружина. Він був чесним, справжнім чоловіком, добрим батьком. В честь Юри назвали школу номер один. Ірина Борисевич приїхала з Малої Снігурівки. Її чоловік Василь Борисевич воював у 24-й окремій механізованій бригаді. Нам, їх дружинам, приємно, батькам, мамам всім, що пам'ятають про наших рідних. Загинув він село Кримське, Бахмутська траса. Це був 31-й блокпост. Серед волонтерів – Валерій Собчук. Військовим на сході України він допомагає з 2014 року. Для мене це велике свято таке. Це означає, що ми єдині. Ми єдині і в нас спільна думка, спільна боротьба. Учасник АТО Сергій Маглюк прийшов на ходу зі стягом волинських патріотів. Мені це подобається, бо тому що я горжусь тим, що я українець, що я Волинь, що я навіть з Волинь. Коли почався Майдан, я вирішив підписати контракт. І я ні про що не шкодую. Я з 14-го року по 17-й рік був на сході і багато що побачив, але опять ж таки, хто ж як не я. Це насамперед ми не забуваємо. Не забуваємо наших предків, які воювали за незалежність. І ми продовжуємо цей рух, цю мету. Від 2014 року на сході загинули 7 військових з Лановеччини. Це добровольці та контрактники, розповів голова громадської організації «Воїни АТО Лановеччини» Стефан Брек. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.